Мені 28 років, позивний «Металіст», доволі давно він у мене, ще з часів АТО. Я фанат харківського «Металіста», якщо ви знаєте таку команду футбольну. Взагалі, коло 9 нагород, не всі з них державні, є і волонтерські декілька, але є і орден за мужність 3-го ступеню, захиснику вітчизни, за військову службу Україні. Взагалі, навіть не пам'ятаю, як вони називаються, більшість з них, тому що це я не за орденами сюди прийшов. Я в армії вже 7-й рік, вже закінчився 7-й рік, почався 8-й. Перебував на контракті в 15-му окремому гірсько-штурмовому батальйоні протягом 6,5 років. Зараз перевівся в Закарпатський ОТЦК ТСП. Для мене строкова служба взагалі не виглядала привабливо. Я хотів завжди бути військовим, і це ще було до початку АТО. В 2013 році мені було 18 років. Багато хто з людей думає, що якщо вже почалась війна повномасштабна, то АТО це вже несерйозно, що там не було таких бойових дій. Я вам хочу сказати, що були так. В Дебальцеві були надскладні бої з використанням техніки, БМП, танки. Я був в населеному пункті Нікішино, це сама передова, там, що було в Дебальцеві. І там у нас регулярно були бої, кожен день артобстріл, кожен день піхота наступала, танки наступали на нас, броньовані машини піхоти були перед нашими постами на відстані до 100 метрів. 26 січня 2015 році я був поранений, і до того, як котел закрився, мене вивезли на евакуацію. Ті, хто був в реальних бойових діях в АТО, то вони сформували основу для цієї війни, і завдяки таким людям ми не програли її за 3 дні. Я більше всього часу прослужив командиром відділення, командиром штурмової групи бойової машини. Ми були на штурмі села Мирного, ми в Гуляйпільському були в деяких населених пунктах, які я навіть не згадаю, як вони називаються, бо ми там були по декілька днів. Село Стара Краснянка, там теж було важко. Там були піхотні бої, там в нас контактні бої до 50 метрів були з ворогом. Це були чеченці, кадировці з батальйону «Ахмат», з спецпідрозділ їхній. У них були великі втрати, у нас були втрати, але незначні порівняно з їхніми втратами. Можу сказати про них, що воюють вони, вміють воювати. Чеченці вміють, вони агресивні, вони стараються швидко проривати нашу оборону, піхотою заходити, але в них не вийшло. В нас на кону країна. Для них, якщо вони зупиняться і перестануть воювати, вони нічого не втратять. А ми, якщо вони не зупиняться, ми можемо втратити країну. Добре, що у них ще із Радянського Союзу залишилася стратегія війни на подавленні. Вони закидують багато військ, а вдруг щось вийде. Таких історій у нас було на Сіверському Донці, коли вони пробували форсувати ріку. Вони втратили там щонайменше 100 одиниць техніки. Ми втратили 3 БМП всього і один танк. Ми бачили з дронів, як вони формують колони перед рікою, ще не кинувши понтон, вже сформовані колони, щоб швидко зайти на нашу сторону і розвернути там війська. Вони втрачали техніку, вони втрачали понтонні мости, наша артилерія і артилерія десантно-штурмових військ все знищувала. Наші самоліти прилітали, все знищили. Але все-таки один раз в них вийшло виставити понтонний міст і переправити незначну кількість БМП, і танки не проїхали. Танк, який заїжджав на понтон, він провалив собою понтон і з екіпажем затонув. Знищили практично всі БМП і знищили всю піхоту, яка там була. Навіть деякі БМП, які були вцілілі, затрофеїли, і вони дістались нам. Потім ми їх відремонтували, і вони вже воювали на нашій стороні. Саме приємне на війні – це коли після бойового виходу у вас всі живі, здорові. А це саме головне і саме приємне. Коли ти думаєш, що ви її задачу якусь зробили, і люди у вас всі живі. Найважче, мабуть, не спати взагалі. Коли йдуть інтенсивні бойові дії, фізично найважче так не спати, але морально це втрачати своїх побратимів, своїх друзів. Я багато втратив хлопців, з якими я знайомий ще з 14-13 року.
які вже були ну, старожилами нашого батальйону, деякі вже і офіцерами стали, сержантів, деякі із солдатів старшинами. Але, на жаль, війна забирає нас кращих з кращих. У мене було одне поранення. В інших випадках на штурмах і на позиціях мені дуже сильно повезло, тому що я ловив осколки і каскою, і автоматом своїм, тож мені везло, скажімо, мені щастило дуже. Але контузій в мене дуже багато було, бо це війна, і артилерія ворога, на жаль, дуже активна, і ну, просто пережити день під артою, то можна дуже багато зрозуміти, як ця війна влаштована і наскільки сильний у нас ворог. Постійно воно прилітає, все взривається, а ще якщо у вас ранені є, якщо вбиті, це взагалі. І ти думаєш, хто наступний буде, хто наступний ранений, хто наступний вбитий. Це важко. У мене контузії були ще в Дебальцеві, многочисленні. І з того часу в мене проблеми з лівим вухом, і в мене постійно свистить в лівому вусі. Постійно. Сплю, живу просто в день, ну, взагалі воно ніколи не закінчується. І я вже навчився на це не звертати увагу, але коли наступає повна тишина, коли я лягаю спати, то тоді чую це дуже, дуже голосно. І воно мені заважає так. А контузії, які переростають ПТСР, потім люди мають безсонницю, як і я, в принципі, і багато моїх друзів. Ну, без таблеток взагалі це неможливо переносити, тому що постійно будеш, скажімо так, виснажений і служити вже це дуже важко. Тим більше ходити в наряди, якусь службу нести, то це стає практично неможливим. Так не може бути, знаєте, як поки я служив у піхоті, то я був героєм для свого населення, для України. Зараз я перевівся в ТЦК, і я вже, ну, м'яко говоря, вже не герой. На оповіщення не ходив. Це треба, у нас хлопці ходили на оповіщення, які теж воювали, то це треба мати дуже стальні нерви, щоб просто цих цивільних, які ну, дуже багато собі дозволяють говорити в адрес військових, тим більше ветеранів. Ну. Люди думають, що от вони зараз будуть підривати авторитет армії і якось ну, пробувати зупинити мобілізацію тим, що вони виступають. То це якось буде краще. Та не буде краще, тому що прийдуть потім руські, і вони вже у вас питатись не будуть просто. Хочете ви, не хочете, далі ви можете там по закони, про Конституцію з ними розмовляти, з вами вже ніхто не буде вас слухати. Вас просто будуть відправляти на інші війни. Якщо ви часом не знали, то Росія воює постійно і воює у різних країнах. І є великий шанс, що ці люди, які зараз дуже багато собі дозволяють говорити, вони будуть воювати з поляками, будуть воювати з чехами і словаками, будуть воювати з військами НАТО. Ну, це ваш вибір. Але ми показали, що Росію не треба боятися. Їм треба давати жорсткий відпір.